Мої вітання в ефірі програми «Діалоги», і сьогодні будемо говорити про чистоту. У гостях у нас засновниця і керівниця клінінгової компанії «Попелюшка» Тетяна Попович. Доброго дня. Доброго дня. Ви вже знаєте, наша подруга справжня, тому що постійно вдається нам з вами співпрацювати, і ви задоволені, я сподіваюся, нашими послугами, ми вашими, тому що до ваших претензій не може бути. «Попелюшка» – це на слуху вже у кожного закарпатця, тому що вже багато років ви є передовою клінінгової компанії. Розкажіть взагалі, як у вас виникла ідея, що на Закарпатті не вистачає клінінгової компанії? Ну, дякую. Мені так приємно, як ви сказали, що довіряєте нам. Це дуже приємно. Насправді ідея виникла із любові до чистоти. Я дуже люблю, аби було чисто, аби був порядок. І мені забракло цього, забракло часу робити це самостійно, і дуже захотілося, щоб хтось мені допоміг. І помаленьку, потрішки виникла така думка, що потрібно і іншим людям, аби їм хтось допомагав. І ми почали із простіших послуг, із чистки килимів на дому. Тепер у нас такого вже немає, і з чистки меблів, і потихеньку наші замовники попросили нас, аби ми відкрили для них і послуги прибирання, ну, а вже згодом виникла і пральня. Ну, і так пішло, ми слухали наших замовників, що вони просили, то ми старалися по максимуму, по мірі можливостей для них і відкривати, робити. А чи не було у вас страху, що це не буде популярним? Тому що, ну, Закарпаття – такий регіон, такий край, де господинь виховують змалечку, де ти відразу знаєш, скільки на тобі обов'язків, величезний будинок прибрати і тому подібне. Чи не боялися, що люди будуть соромитися, що хтось має прибирати замість них, що будуть господиням казати, ах, ти погана господиня? Коли виник задум клінінгової компанії, у мене такого страху не було. І я дуже здивувалася, коли вже почула від наших замовників, що у них такий був страх чи сором перед цим, але на ентузіазмі, коли тільки зароджувалася наша попелюшка, ми все бачили у рожевих окулярах, бачили в ідеалі, що як ми заходимо, прибираємо, наводимо чистоту, чистимо килимочки, меблі, і мотивувало нас якраз емоції нашого задоволеного клієнта. Оце нам рухало нас. Ось кажете, що починали із килимів. А чи пригадаєте перше замовлення? Де воно було? Найперше замовлення, так, безкоштовне замовлення, це замовлення у своїх рідних, своїх близьких і свої власні килими, на яких ми вчилися. Тому що після отриманих знань теоретичних, ми стажувалися в Києві, ми приїжджаємо і, здається, ніби круто, ми все знаємо, ну, стартуємо. Мамо, сестричку, родичі, подруги. Спочатку це були такі тестові, коли ми відчули, що ми вже це, ну, вміємо, щось знаємо, більше стало впевненості, от тоді ми вже почали брати такі більш вже на платній основі замовлення. І з якого міста почали? Тому що зараз, ну, вже все Закарпаття про вас знає. Так, приємно. Ну, почали, звичайно, з нашого улюбленого Мукачева. А як же? Обов'язково Мукачево. А чи залишається Мукачево зараз у топі замовлень? Так, Мукачево у топі замовлень, але повірте, що Свалява, Іршава, Виноградів, Берегово, Ужгород, вони так само до нас звертаються, вони так само потребують наших чистих послуг. І це дуже приємно. Власне, зараз діє у вас акція, дуже цікава, і ви сказали, що вона буде корисна не лише господиням, а й чоловікам, тому що це генеральне прибирання усієї кухні. Як виникла така ідея і трошки про умови акції? Ідея виникла одного різдвяного ранку, коли ми зрозуміли, що після наших старань допомогти всім зробити генеральне прибирання не тільки на кухні, а й у всьому приміщенні, помити килимочки і меблі, знову після різдвяних свят наші оселі потребують генерального прибирання. Найбільше постраждала, звичайно, кухня. Постраждала. Постраждала, так, так. Саме те слово. І виникла думка якраз зробити подарунок господиням, які так старалися на свята всім догодити, і гостям, і рідним, зробити подарунок, генеральне прибирання кухні і чоловікам, і жінкам. В процесі акції дуже цікаві спостереження, тому що не всі просять у прибирання кухні своєї власної. Хтось просить для мами. Так, клас. Так. І навіть заклади харчування звернулися до нас в кафе і кажуть, а ми можемо брати участь? У нас теж є кухні. Ну так, звичайно. Так, і знаєте, з нашого досвіду ми вже бачили різні кухні. Це і дійсно і в ресторанах, професійні кухні, домашні кухні, маленькі, великі, старенькі, нові. У бабусі в кухні, у незрячої людини кухні, всі кухні різні, але однозначно при генеральному прибиранню найбільше часу, зусиль і знань потребує кухня. Ну, тому так, так виникла саме ця думка.
А які умови? Хто може взяти участь в акції? Що для цього потрібно зробити, щоб вже стати учасником? Все дуже просто. Потрібно в Інстаграм, на нашій сторіночці «Попелюшка клінінг» в Інстаграм, потрібно сказати або написати, можна зняти відео чи зробити слайд-шоу, будь-що, що дозволяє фантазія, аби переконати наших читачів, що саме ви заслуговуєте на приз «Генеральне прибирання кухні». І я потім додаю це собі в сторі, і повзунком голосують, яка відповідь була найбільш переконливою. Продовжуючи тему розіграшу, який наразі проходить, скажіть нам, будь ласка, чи всі господині, чи всі учасниці виконують умови, які чітко прописані? Виконують всі, але інколи не з першого разу. Ми їм допомагаємо, підказуємо, як це зробити, і що мені подобається. Що якщо на самому початку, самі перші історії, вони були більш однотипними, то тепер наші учасниці, ну а наші дівчата завжди люблять щось придумати, почали креативити. І дійсно, ті історії, в яких є щось відмінне, щось інакше, вони отримують насправді більше оцінок. І ніде не прописано, скільки разів можна брати участь у конкурсі. Тобто можна одну сторі розмістити, на наступний день іншу сторі, через два дні ще іншу сторі, і таким чином взяти участь три рази в конкурсі. Просто всі різні історії мають бути. Звичайно, обов'язково всі різні історії. Один раз прорепетирували, а потім втягнулися. І що мені подобається? Наші дівчата зрозуміли, що головне – набрати максимальну кількість голосів. І що почали робити? Залучати своїх знайомих. Правильно, почали залучати своїх знайомих. Ну, звичайно, не в такому вигляді. Можливо, хтось і телефонує, домовляється особисто, так. Але у сторі звертаються, звичайно. Просять, листи пишуть. І дійсно, це не є порушенням конкурсу. Можна проявити будь-який креатив. І більше того, потрібно проявити будь-який креатив, тому що подарунок насправді є цінний, ексклюзивний, а чому б за нього і не поборотися? Я підтримую. Але учасників вже багато, і до кінця акції, я думаю, їх буде ще більше. Як же ж треба обирати одного лише щасливця, кому пощастить, власне, виграти прибирання генеральне? Учасників більше, ніж ми розраховували. Ну, все ж таки, це сторінка клінінгової компанії, і я не блогер, хоча час від часу публікую свої сторіс і різні публікації роблю. І учасників більше, ніж ми очікували, і є такі, у яких приблизно однакова кількість голосів. То все ж таки нам доведеться, як на виборах, робити другий тур і вибирати того самого переможця, який заслуговує на генеральне прибирання кухні. І так само обирати будуть ваші дописувачі, так? Так, так, так. В основі цієї акції лежить не випадковість, а саме потрібно заслужити і в голосуванні виграти, щоб отримати генеральне прибирання кухні. Ми вирішили продовжити святкові емоції подарунків і догодити кожній господині. Кожен може захотіти і зрештою отримати генеральне прибирання кухні, бо це дуже приємно. До якого числа триває акція? Акція триває до 16 січня. Часу залишилося не так вже й багато. Ну, але ще є час взяти участь. Я думаю, зараз люди обов'язково цим скористаються. Дивіться, «Попелюшка» – це вже бренд, про який на Закарпатті знає кожен. І як взагалі тут вдосконалюватися, щоб кожного року ваші, ну не користувачі, а ті, кому ви надаєте послуги, щоб вони були ще більш задоволеними, щоб щось нове їх дивувало? Ну, я знаю, що ви постійно на навчання ходите. Постійно. Ми постійно на навчання. Навіть на цей тиждень у нас заплановано дводенне навчання. І от намагаємося викроїти час, аби туди потрапити і привезти нові знання. Більше того, знаєте, якщо раніше ми їздили на навчання, ми дивилися план, їхали і дивувалися, про що там розказують, все це запроваджували в себе, то тепер нам дуже приємно, що ми вже знайомі з тренерами, які проводять ці навчання. І коли знаємо наперед, що щось очікується, то вже пишу повідомлення і кажу, будь ласка. Нам потрібно ще це. З'явилися такі-такі поверхні, такі-такі килими. Ми не знаємо, чи ми з цим справимося. Давай включай в тренінг, аби це було. І вже тепер тренінги набагато ефективніші, ніж були раніше. Для нас ефективніші, бо відповідають на конкретно наші питання. Ну так, це дійсно круто, коли дослуховуються і дають вам ту інформацію, яка необхідна. Вже знаємо, що у «Попелюшки» дуже багато нагород. Ось навіть декілька місяців тому чергову нагороду ви отримали, ми з вами вже про це спілкувалися. Що нагороди для вас означають, для клінінгової компанії? Що вони дають? Ну, по-перше, це приємно.
І нам хочеться, аби наші працівники гордилися компанією, в якій вони працюють. І наші клієнти, щоб спокійно запрошували наших клінерів, наших спеціалістів і були впевнені в тому, що це є люди, які знають свою справу. Тому що інколи така є ілюзія, поприбирати може будь-хто. Може, але питання в тому, як, чи правильно, і чи не буде після цього псування поверхні, що станеться з часом. Наприклад, що станеться з часом, якщо регулярно неправильно мити дерев'яну підлогу? Нічого з нею хорошого з нею не станеться. Тобто, щоб наші замовники були задоволені не тільки одним цим прибиранням, а на довгострокову перспективу. Ну і це дуже круто. Чи є якісь плани по розширенню горизонтів? Закарпаття ви вже заполонили. Я думаю, вам вже треба братися і за інші області. У Закарпатті нам іще є дуже багато роботи. Зараз ми активно міркуємо над тим, як зробити так, аби швидкість виконання нашої роботи була вищою. Ще вищою. Ще вищою, і це нас пече і болить перед високим сезоном, перед новорічними святами, перед Пасхою, в літній період. Люди хочуть швидше, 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 а ми не вміємо швидко і неякісно. Ми хочемо, аби це було якісно і в той термін, у який ми можемо це зробити. Тому у нас все-таки є задумка. Я, правда, не знаю, чи я маю про неї вже казати, чи ще тримати інтригу. Я думаю, потримаємо інтригу. Зараз інтрига вже в нас є в переможці, якого всі чекають. Добре. У нас так, і звичайно, ну, знаєте, людям потрібно завжди давати якусь поживу для роздумів. Ось зараз всі поміркують, і конкуренти, можливо, не будуть знати. І тому ви обов'язково станете першими у своїх задумах. Я наостанок хочу вас попросити, які би поради ви дали господиням? Ну, тому що, ну, напевно, не всі ще звертаються до клінінгових компаній, але в чистоті хочуть жити всі. І тому які, можливо, передові такі поради, які є доступні кожному, і кожен може їх дотримуватися? Важко радити таким досвідченим господиням, як у Закарпатті. Але я знаю одне. Дуже часто люди сваряться, мають невеличкі конфлікти в сім'ї саме через безлад або саме через чистоту. Я думаю, всі, ну, можливо, навіть чули, як сусіди трошки сваряться значною мірою через те, що, наприклад, жінка поприбирала, сім'я прийшла, не там роздулися, не там поставили речі, і сприймається як особиста образа. Тому коли хтось сторонній, наприклад, представник клінінгової компанії, займається порядком і чистотою у вашому домі, автоматично переводиться фокус, що це не особиста образа господині, а це маленька похибка. І це вже не так прикро бабусі, яка в тій хаті, чи дружині, чи старшій дочці, яка відповідає за чистоту. Саме тому я раджу тим, хто до сих пір не може вирішити, хто повинен це прибирати, спробувати послуги від нашої компанії. Ви у них закохаєтеся, вони викликають залежність, це перевірено. Хто один раз запросив клінінгову компанію до себе, завжди запрошують на прибирання. Хто один раз віддав килим на хімчистку у клінінгову компанію, більше ніколи не погодиться іти вибивати килим у дворі на турнікетах і більше ніколи не погодиться мити його в дворі якимись підручними засобами, а потім важкий піднімати, сушити і вигадувати ще будь-які методи, які насправді пожирають час, пожирають сили, можуть зіпсувати поверхні і не є такі ефективні. Так, тому треба полегшити собі життя і скористатися хоча б один разочок такою допомогою. Дякую вам дуже гарно. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із засновницею і керівницею клінінгової компанії «Попелюшка». З вами прощаюсь, бажаю хорошого настрою, бережіть себе та своїх близьких і залишайтеся із телеканалом «М-Студіо».